Віднині талановита дніпропетровська молодь зможе отримувати гранти на розвиток своїх творчих задатків. За ініціативи нового депутатського корпусу у місті започаткували постійну програму небюджетної підтримки культури. У неї входить і реалізація грантових програм. Перші гранти уже вручили талановитим майстриням з Дніпропетровської дитячої художньої школи номер 2. Всього переможниць було 4. Подібна фінансова підтримка молоді буде включати в себе не тільки гранти, а й різноманітні акції, що направлені на розвиток творчих проєктів молодих дніпропетровців. Возникла ідея створення некого такого фонду, який був не только чтобы бюджетные деньги использовались, а вот внебюджетные, то есть любые, в общем-то, люди, которые хотят поддержать какую-то инициативу вот в культурном плане, чтобы они могли это сделать. А культурный фронт, это, мне кажется, сейчас ну, один из самых главных фронтов. И если на нем мы достигнем победы, то у нас все будет хорошо.